7 квітня християни східного обряду відзначають Благовіщення Пресвятої Богородиці. Одне із головних свят у православному календарі. Службу на честь Пресвятої Богородиці зранку почали в Благовіщенській церкві. Для неї це храмове свято. Благовіщення – це коли ангел Господень явився Святій Марії і повідомив їй, що вона народить сина Ісуса. Для християнина цей праздник он является основополагающим того, что придет спасение всякому человеку. Вот мы идем для того, чтобы принести хвалебную песню, принести свои горячие сердца и поклониться Спасителю. Незважаючи на карантин, віряни йдуть на службу, але пояснюють, що правил дотримуються. Відстань не менша за 2 метри і обов'язково у масках. Саме ж богослужіння відбувається не в церкві, а на дворі храму. Свято-Троїцький кафедральний собор теж проводить святкову службу, проте в стінах церкви. Тутешні парафіяни запевняють, вони вірусу не бояться, бо їх врятує Бог. Люди завжди, коли було плохо, трудно, війна, епідемія, вони звертались до Бога. Якщо ми не будемо молитися, ми просто, я так думаю, погибнемо і все. Священники тієї ж думки. Мовляв, церкву закрити не можна, адже це лікарня для душі. До того ж, є й інші місця, де людей набагато більше. Поїдьте до епіцентру, пройдіться, подивіться, скільки більше людей в церкві чи в епіцентрі. І в гіпермаркетах. Попри це, кажуть, санітарних норм усі дотримуються. Стримати натовп людей не завжди виходить, але ми старались, щоб на причастя вони підходили, зробили місця, де люди можуть стояти, щоб на відстані 1,5-2 метри. Так потрошки всі підходили, причащались. Стараємося, в кого немає масок, видавати. Біля входу в церкву ми помітили поліцейських. Як нам повідомили в прес-службі Нацполіції, вони проводять профілактичні бесіди щодо обмеження кількості вірян. Сама ж Православна Церква України дозволяє проводити служби за умови, що зібралося не більше 10 людей. У центральному храмі на честь ікони Божої Матері «Несподівана радість» служби немає. Хоча зайти помолитися і поставити свічку не забороняють, а храм святого Іоанна Хрестителя взагалі зачинений. Через карантин у більшості країн світу звичні християнські обряди стали віртуальними. Помолитися та навіть посвятити Паски на Великдень можна буде через інтернет, а Ватикан транслює богослужіння по телебаченню. Вселенський патріарх Варфоломій перевів усі церковні дійства в закритий режим ще всередині березня. Коли він скінчить, це залежить від темпів розвитку пандемії коронавірусу. Станіслав Пивонос, Георгій Марков, Олександр Височин, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.